Ми повертаємось до новин. 2017 рік блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, проголосив роком пам'яті патріарха Йосифа Сліпого. 125 років з дня народження, якого ми відзначаємо 17 лютого. Разом з учнями ліцею для обдарованих дітей розповідь про патріарха в обласній бібліотеці для юнацтва слухали наші кореспонденти. В обласній бібліотеці для юнацтва, якою керує Світлана Шаган, діє кілька цікавих клубів, що мають на меті не лише заохочувати молодь до читання, а й давати можливість зустрічатись з цікавими людьми. Засідання молодіжного клубу духовного спілкування «Вервиця» відбулось за темою «На скрижалях долі. Патріарх Йосип Сліпий». У нас вже клуб діє 5-й рік. Ми його, ну, як то кажуть, в наші часи ми відчуваємо певний брак спілкування. Ось, ну, зараз такі трошки часи нестабільні, і кожна людина хоче набратися такого душевної любові. Патріарх Йосип Сліпий є правдивим знаком віри не лише для отців греко-католицької церкви. Його шанують вірні і представники інших конфесій, бо духовний подвиг цієї людини мало кому вдалося повторити. Ні арешти, ні заслання, ні моральні тортури не зламили його волі і не применшили любові до Бога і людей. Для мене патріарх Йосип Сліпий показав справді своїм життям, яке він провів на засланнях, також провів багато часу у Сибірі, то показав те, що справді ми маємо вірити у себе, що ми разом із Христом зможемо подолати всілякі труднощі. Старшокласники Івано-Франківського обласного ліцею для обдарованих дітей із сільської місцевості не лише є читачами цієї бібліотеки, а й частими учасниками найрізноманітніших заходів, які тут проводяться. Короткий збірник історичних постатей – книга, яка зацікавила одну з читачок бібліотеки. Мене вразило його почуття самопожертви, його здатність допомогти людям, незважаючи на те, що він ризикував власним життям. І навіть на свічечці, яку ми писали в плакаті для нього, я написала «Спасибі тобі за самопожертву заради нас». Патріарх Йосип Сліпий, день народження якого відзначаємо сьогодні, вартий добрих спогадів і подяки не лише в цей день, переконані організатори літературно-мистецького заходу.